Давай оцінимо хакерів, так, українських і орків. Ми з тобою не молодшаємо. Тобі не здається, що десь на повороті молодь тебе обжене? Як ти мотивуєш своїх працівників, як взагалі мотивувати програміста, крім грошей? Що є щастям для програміста? Наче готувався до всіх питань, але не до такого. Вітаю усіх глядачів 12-го каналу. Сьогодні у нас в гостях мій товариш, айтішник, керівник агенції DevBranch Богдан Артемчук. Привіт. Привіт. Був на твоєму день народження, був крутий івент. Я переб'ю тебе. Я це не називаю день народження. Це або не день народження, або благодійний аукціон. Ну, це для тебе благодійний аукціон. Я все одно війшов тебе вітати на цей благодійний аукціон. Був в тебе в офісі. Ну, це один з кращих офісів, які я взагалі бачив. Мені здається, що люди, які там працюють, вони щасливі, повинні ще й доплачувати за те, що туди ходять. Розкажи про свою команду. Хто ці щасливі люди? Більше 50 щасливих людей, як ти кажеш. Стосовно команди, це більшість, абсолютно більшість, це технічні люди. Під технічними людьми я маю на увазі, це саме програмісти, люди, які там пишуть код. У нас доволі нестандартний склад команди, нестандартний там порівнянні з ілуцькими айтішками, і з айті-компаніями, і там взагалі, мабуть, з українськими агенціями та й в світі, тому що в нас немає менеджерів, у нас немає тестувальників, у нас немає дизайнерів, у нас немає SEO. Загалом у нас нікого немає, є лише програмісти, і лише програмісти ми працюємо там з однією дуже спеціалізованою нішою, тільки програмісти в цій ніші. Ну, звичайно, є люди, які допомагають цьому всьому існувати, там, як офіс-менеджер, бухгалтер і так далі, але в плані там саме технічної команди, саме з тими, хто працює з продуктами, з якими ми співпрацюємо, це саме технічні люди. Це якщо так дуже коротко. Як реагують самі програмісти, коли вони взнають, що вони повинні спілкуватися з клієнтом? Це для них ок? Знову ж таки, мабуть, варто розділити, як там скрізь, як в нас, оскільки в нас, через те, що в нас менеджери, продакт-менеджери, проджект-менеджери завжди на стороні партнера, завжди на стороні продукту, з яким ми працюємо. Відповідно, ми коли співбесідуємо, проводимо інтерв'ю з людиною, це один з перших кроків, коли ми знайомимо з командою, ми попереджаємо, що в нас є вимога відносно англійської мови, в нас є вимога того, що ви будете постійно спілкуватися з представником продукту, який там за океаном, грубо кажучи. Як ти мотивуєш своїх працівників, як взагалі мотивувати програміста, крім грошей? Когось мотивують цікаві проекти, когось мотивують цікаві технології, когось мотивують челенджі, виклики всілякі цікаві. Це вже залежить дуже специфічно від кожної людини. Але глобально людині має бути цікаво в цій сфері. І тоді вже знайти мотивацію в цій сфері буде дуже легко. Алкогольні вечірінки, вони мотивують людей? Ні. Паті, оце коли... Вони не мотивують людей, вони інколи не обов'язково алкогольні, просто вечірки. Тобто у нас там є спільні походи в кінотеатри, у нас там є настільні ігри грають, у нас там є, не знаю, теніс, турніри по тенісу, по плейстейшену і так далі. Тобто це не обов'язково з вмістом алкоголю. А ці речі допомагають відірватися від рутини. Ну, тобто, коли людина сидить 8 годин просто перед монітором і в такому режимі існувати енну кількість років, ну, можуть бути сумні наслідки, тобі може просто це перестати подобатися, чи бути важко, чи спробувати ще щось. Тому це просто розбавляє рутинку, з якою людина постійно, з якою постійно працює. Це допомагає бути ефективним. Це не те, що мотивація, це допомагає бути з командою, розуміти команду і бути ефективним. Це правда чи фейк, що у вас є в команді людина на зарплаті, яка відповідає за кальян? Цікава постановка питання. Ні. Я швидка відповідь. Ні. Розширена відповідь. В тебе там ціла кальянна. Так. Хто цим займається? По-перше, всі, хто
ну, у нас не тільки кар'єра, чому ти на цьому акцентуєш? Нас є там, де поспати, де пограти теніс, PlayStation і кар'єра. Тобто раз, два, три і кар'єра. Не ти, а хтось або з гостів, або твої працівники, хтось мені це сказав, в тебе на день народження. Що є людина, яка на зарплаті передав команді за кальян. У нас є людина, яка є співвласником одного з, вона працює у нас сейлом менеджером, бізнес-девелопмент менеджером, функціонал менеджером, яка працює в нас, але паралельно вона ще співвласник однієї з кальянок в Луцька. Це скоріш за все, це говорили про цю людину. Але вона в нас не займається кальянами. На наших відпочинках я завжди намагаюся тобі якесь складне питання задати, знайти якусь біль, да? Так? І ти завжди спокійно мені відповідаєш, таке враження, що в тебе все в якихось табличках існує, в тебе завжди на любе складне питання є прості відповіді. Дай, от поправ мене, якщо я не правий. От твій бізнес заключається в тому, не в тому, щоб шукати нових клієнтів, а знайти кваліфікованих, кількість кваліфікованих людей, які справляться з тими проєктами. Що зараз на ринку праці відбувається? Відносно того, отак ти розказуєш, це була ситуація перших 5 років існування команди, оскільки ми там постійно шукали, постійно навчали, проводили там свої навчання, брали людей, вчили, ми шукали вже досвідчених, хто в нашій сфері має досвід, і нам постійно не вистачало людей, ми там були готові в будь-який момент, там 5-10 людей хоч завтра забезпечити роботою. Останні півтора-два роки ситуація на ринку світовому розвернулася так, що ми зараз продовжуємо рости, ми буквально в вересні ще 3 людини до нас нових вийшло, тобто ми продовжуємо ріст, оскільки це по суті, щоб компанія розвивалася, вона має рости. Але ми не ведемо такого активного рекрутингу, ми активно зараз там не шукаємо нових людей. В більшості випадків це люди, які там знають нас, до нас приходять, кажуть, що ми хочемо з вами працювати, тому що ми там бачили, як ви працюєте, з чим ви працюєте, чули щось про вас. Ми говоримо з цими людьми, класні люди з класним досвідом, запрошуємо в команду. Тому це, що ти кажеш, воно було насправді так перші роки існування команди, зараз воно трошки розвернулося і трішки не так. І тебе ще раз задай питання, я забувся. На ринку що сьогодні відбувається? Чи взагалі є спеціалісти, є кого брати на роботу? Так, дуже коротка відповідь. Зараз прекрасний момент для всіх IT-компаній наймати працівників, шукати програмістів. Тому що зарплатні очікування зменшились знатно, кількість, хто шукає, збільшилася, скорочення останніх півтора року постійні, і в Україні, в тому числі, я знаю, десятки випадків компаній, тобто ми там зі всіма спілкуємося, з багатьма спілкуємося, я знаю десятки випадків, коли скорочують дуже масово, тобто там це в десятках або в сотнях людей, чи там 10-20-30% розміру команди, знаю випадки, коли компанії взагалі закриваються, тому на ринку зараз є люди, які шукають роботу, і це доволі круті люди. Це люди з якимось досвідом, так, вже, які прийшли, з якимось бекграундом. Я хочу вернутися до університету. Я скажу, додавлю, що люди з досвідом, вони насправді дуже швидко знаходять ту роботу, це само собою. Але компанії, які зараз шукають, їм набагато простіше, легше, швидше, ніж це там було кілька років тому. Давай складемо рейтинг університетів. Тобто приходять люди, ти можеш оцінити їхній скіл. От студент, який закінчив вуз. От які вузи в Україні, ну давай окремо про Луць поговоримо, і взагалі в Україні, де готують програмістів? Дуже швидка відповідь. З сотень інтерв'ю, які проведені там за 15 років мого досвіду, жодного разу не питався, чи є у людини вища освіта, в якому університеті вона навчалася, на якому факультеті і так далі. Студент просто закінчив вуз. Там, наприклад, він відмінник, прийшов на роботу. На яку зарплату він може очікувати? Я не буду задавати питання, на які я не отримую відповіді, які зарплати у ваших програмістів. Але давай дамо якусь загальну картину по зарплатам, на що може розраховувати студент, який закінчив вуз. Тому що студенти, наскільки я розумію, дрібні контори, підприємства не можуть брати, тому що треба мати ресурси, щоб їх вчити, тратити, витрачати на них час. От прийшов студент, яка його може чекати зарплата і скільки часу йому потрібно дійти до певного результату? Окей. Перше, коли людина починає шукати себе
після завершення університету, на мою суб'єктивну думку, це вже запізно, це максимально погано. Людина має починати себе шукати, з чим вона хоче працювати ще на етапі, коли вона навчається в університеті, ну, в ті роки, грубо кажучи. Відповідно, вона, якщо це там конкретно говорити про IT-сферу, вона має щось, це вона може щось спробувати в тому самому університеті, насправді. Тобто є викладачі, які намагаються щось дати релевантне до ринку, щось, щоб людина побачила це. Але людина чи в університеті, чи на якихось курсах в інтернеті, чи на якихось YouTube-відео, чи в когось зі знайомими, чи сама собі сіла, вона має ознайомитися і зрозуміти, чи взагалі з цим буде цікаво працювати. І протягом цього університетського життя якийсь мінімальний досвід. Студент, він вчиться, в нього є там шкільна програма, в університеті певне навчання. На що йому звертати увагу? Я от як аматор скажу, да, для мене є сайти, є мобільні додатки, не знаю, можливо, там розробка якихось мереж, дуже складних штук, яких я не розбираюся. От що потрібно починати вчити сьогодні, що буде в попиті завтра? Мабуть, одна з таких порад, я її дуже часто даю, в більшості випадків в тої людини, яка зараз думає оце все, що з цим робити, що зараз вчити, мабуть, є якісь знайомі. І порадитися з тими знайомі, з чим вони працюють. Тому навіть банально, коли людина почне розбиратися, неї виникнуть якісь питання, треба, щоб хтось підсказав, розказав, там банально навіть вийти на каву чи той же самий кальян і щось запитатись в якомусь напрямку, щоб її направили, знайомі в цьому можуть допомогти. Другий варіант – це коли людина знає, що вона вже щось спробувала і вона знає, що там в Луцьку, не в Луцьку, на ремоуті є якісь компанії, проводять якісь курси, в них там є 5 варіантів, з 5 варіантів вибрала, які найбільше їй до душі, ну, як вона як мінімум думає, що їй це буде найбільш цікаво, піти туди, це можуть бути як і безкоштовні курси, як і на платній основі, і там щось попробувати. Загалом, до чого я це все веду? Мабуть, треба, щоб людина пробувала для того, щоб зрозуміти, що їй цікаво і чи взагалі їй це цікаво. Ми почали розмову, що айтішники, програмісти – це окремі люди, пам'ятаєш? От скажи мені, що є, взагалі, от програмісти – щасливі люди і що є щастям для програміста? Так, ми вже філософію пішли далі. Ну, не тільки говорити про технології. Так, про команду, про економіку, тепер про філософію. Да. Чи я щасливий? Ну, я вважаю себе щасливою людиною. Чи глобально всі програмісти щасливі? Ну, це дуже абстрактне питання. Є щасливі програмісти того, що вони програмісти. Є нещасливі програмісти того, що вони програмісти. Чому про щастя запитав? Бо плавно хочу перейти до грошей. Зараз війна. Я розумію, що надлишки яких грошей краще донатити на ЗСУ, допомагати армії. На що ти витрачаєш кошти? Особисті мої? Да, особисті. Ти заробив кошти. Що тебе радує? Куди ти? Машини, квартири, подорожі. От ти хочеш себе порадувати чимось, не корисне щось купити, а особисто для себе. Зараз буде смішно і, мабуть, багато хто не повірить, але я відкрию ноутбук і буду працювати, бо мені це в кайф, якщо я захочу себе порадувати, і в мене є вільний час. Відносно витрачати кошти, ну, я не знаю, як правильно відповісти на це питання, ну, тобто якоїсь там, грубо кажучи, де жити маю, автомобіль маю, в подорожах собі не відмовляли, поки це було можливо. Відповідно, мабуть, чи це радує там купити новий автомобіль, чи поїхати в подорож, однозначно радує, але чи це була якась така ціль, щоб до неї йти, мабуть, ні. Що радує, та просто жити, робити роботу, відпочивати час від часу. Це і радує, цей ритм, який є. Ти сказав, що ти відкриєш ноутбук і почнеш працювати. Так. Що таке робота зараз у тебе? Ти себе зараз прокачуєш як спеціаліст-програміст чи як бізнесмен-керівник? Що зараз для тебе важливіше? Це, до речі, дуже прикольне питання, тому що якщо мене там запитати... Є 50 людей, як ти знаходишся з усіма спільну мову? Якщо взяти, як я себе представляю дуже часто в різних компаніях, я дуже часто кажу просто програміст. Або якщо в мене деякі друзі кажуть, кнопкодав.
я себе представляю як програміст, і я до цих пір певну частину свого часу, вона, звичайно, поступово зменшується, але я все одно продовжую там і писати код, і розуміти все, що це що відбувається, з чим працюють оці всі 50 людей. Я можу там, грубо кажучи... Ти можеш перевірити роботу? Я не можу, я перевіряю. Є проекти, на яких я перевіряю роботу, є проекти, на яких я роблю роботу. Ти великий тімліт. На тому проєкті, там, конкретно в даний момент часу, там лише одна людина, з якою я перевіряю код, який вона написала. Були там півроку назад було троє. Там, можливо, запуститься якийсь проєкт, і він буде цікавий, я захочу його менторити, цей проєкт, тімлідити цей проєкт, знов появиться. Ну, відповідно, так, є проєкти, в яких я менторю, перевіряю код, дивлюся результат роботи. Є проєкти, де я самі цікаві шматки, так, можу собі дозволити самі цікаві шматки забираю, зробити собі, і роблю це в плані там задачу, роботу, код. І там основний час все-таки це зараз та операційна діяльність, менеджмент, продажі, бренд-маркетинг, пов'язаний з командою. Але ну, виходить так, що я мушу продавати те, що ми робимо. І якщо я там 2 роки не буду займатися проектами, не буду бачити того, що там робиться, технологія, ну, так як будь-яка технологія, вона дуже динамічна. Якщо там буквально 2 роки, в мене був період, що я більше року коду взагалі не писав. І ти там приходиш на якийсь там пітчинг робити на сейлс дзвон, і з тієї сторони є технічна людина, і ти розумієш, що твої знання вже трошки застарілі, ринок пішов вперед. Відповідно, ти мусиш цим постійно займатися, мусиш бути розуміти, що робиться, щоб потім це навіть банально продати. В будь-якій професії потрібно постійно розвиватися. Технології ростуть. Але мені здається, що для програміста це постійна історія. Ти повинен постійно вчитися, тому що технології з'являються дуже швидко. Ти кайфуєш від того, що ти постійно щось нове вивчаєш? Чи все ж таки на тебе це давить? Ми з тобою не молодшаємо. Тобі не здається, що десь на повороті молодь тебе обжене? Я тільки радий буду, хай обганяю. На даний момент це не сталося, я щасливий від цього. Ми знайшли твоє щастя. Ні, це один з критеріїв, один з сотень. Там, важливо для тебе бути топом в плані технологій, знань? Чи важливо? Ні. Чи необхідно? Так. Якщо я не буду, це я не зможу перевірити роботу, я не зможу продати це. Відповідно, чи для мене це життєво необхідно. Чи важливо, там, мабуть, ні. Є люди точно, які прям і багато людей у нас в команді, які в певних штуках, в певних сферах в рази кваліфікованіші, більше досвіду мають, ніж я. Я від цього щасливий, що у нас є ці люди теж в команді. Бачив, я від багатьох моментів щасливий. О, бач, ми знайшли твої моменти щастя. Скажи мені, в тобі живе дух стартапера? Є бажання категорично ні. Уйти від клієнта і зробити... Ну, це якась, особисто для мене, це мрія. Тобто, уйти від клієнта, створити класний продукт, який буде продаватися, а я буду десь там на рибалку ходити. Ну, чи хотілося б, щоб так сталося? Ну, мабуть, так. Ну, це було б дивно, якби ні. Чи були якісь всякі такі ідеї? Так, були, навіть щось там розпочиналося, але не дійшло давно до якоїсь такої точки, щоб цим там пишатися масштабно. Ми, бачите, працюємо в такій сфері і з такими партнерами. Ми робимо доволі прикольні, круті продукти. І ти любиш своїх клієнтів? Всіх. Ладно, 80%. Але 20%. Вони роблять певно. Вони скоро не будуть просто тоді нашими клієнтами. Ну, якщо відкинути жарти, то ну, у нас просто реально круті партнери. Ми їх, до речі, у нас в команді не прийнято їх називати клієнтами. Це для мене дуже важко зараз взагалі казати слово. Ми їх називаємо партнерами. Оскільки в нас саме зі всіма партнерські відносини. Тобто ми там є якийсь продукт, ми його спільно розвиваємо. Я в деяких продуктах повністю розумію від їхньої концепції, стратегії, завершуючи там економічними показниками, і ми разом вирішуємо, як це розвивати. Я там є технічним директором в деяких продуктах, окрім, ну, ніби рахуюсь технічним, наша команда робить повністю технічну реалізацію, я там технічний директор, рахуюсь, зараз там практично вже відійшов, але там роки 4 назад, ми там, це продукт, який ми там 6 років, вже 7 років робимо, 4 роки назад я там доволі активну участь приймав, саме як технічний директор прийняті рішень розвитку продукту. Тобто я допомагаю розвивати тим продуктам, і від цього я щасливий. Сайти.
кажуть, що вони вмирають. Що ти про це скажеш? Кажуть, що зараз є месенджери, Телеграм, Тік-Ток, Ютуб, медіа, а сайти вже не потрібні. Що ти про це скажеш? Новинний ресурс потрібен? От, наприклад, місто Луцьк. Новинний, ще один новинний ресурс з'явився в місті Луцьку. Він потрібен так чи ні? Чи вистачає на сьогоднішній день телеграм-каналів, тіктоків, блогерів? Я, мабуть, скажу так, чи можливо зараз існування без інтернет-сайтів? Та ні, неможливо. Чи стала їхня... Ну, раніше в деякий період, там, років там, 10 назад, мабуть, це був прям рушій, там, якийсь новинний портал без сайту, ну, це, ну, що це таке? Неможливо. Зараз воно, їхня, як ніби відсоток людей, які користуються цим, менше є, в плані того, що цей відсоток людей переходить в якісь інші джерела. Чи вони вмирають? Ну, мабуть, не вмирають. Але їхні, з ними взаємодіють зараз по-іншому. Ну, тобто, просто тип взаємодії змінився. Я тобі скажу, куди я тебе веду. Мені, як українцю, хочеться зайти в український Google, задати запит і прочитати статтю українською мовою. Мені здається, що на сьогоднішній день особливо knowledge, знання, так, вони не оцифровані українською. Тобто, зараз не хочуть створювати сайти і писати статті, як ми раніше це робили. Зараз є телеграм-канали і ютуби, де всьому цьому навчаєшся. Це така особиста від мене ремарочка. Давай поговоримо про проєкт «Дія». У нас в гостях айтішник, тобто я не можу це обійти питання. Хто головний конкурент «Дії» в світі? От, кажуть, що ми впереді усієї планети в плані оцифровки нас як людей, як українців, як підприємців з допомогою «Дії». Є конкуренти в світі? Ти маєш зараз на увазі саме застосунок «Дії». Так, так. Важко сказати, не експерти. Я знаю точно, що з тими ринками, де ми працюємо, то там Штати, Британія, наші застосунки банкінгу, застосунки та саме Дія, насправді там на 10 кроків вперед, ніж їхні там застосунки, чи навіть банально їхні сайти, чи те, як вони цифровізовані їхні процеси. Чи це є щось краще на ринку? Ну, я просто таким не займався, не знаю. Ну, але факт в тому, що це Україна реально в цьому дуже крута, прям максимально крута. Ти багато подорожував до війни. Де от нашу Дію визнають? Було таке, що ти от за кордоном не користувався, показуєш Дію, це як документ приймається? Не користувався, не знаю. Ну, Дія – це крутий продукт, яким саме додаток Дія, яким треба і потрібно і мусимо пишатися і показувати світовому ринку. Його, наскільки я знаю, його зараз там як ніби перепродують, намагаються реалізувати в інших країнах. Це, здається, якась країна Балтії, чи і в Польщі щось там робили. Тобто це приклад для наслідування, який дуже крутий, яким ми маємо пишатися. Це однозначно. Давай поговоримо про кібервійну. Зрозуміло, що ми найсильніші, перемога за нами, але давай оцінимо хакерів, так, українських, і орків. Це, знаєш, з рубрики... Існує взагалі ця ж війна, правильно? Перше, війна існувала 10 років назад, існує зараз і буде існувати і після нашої перемоги. Це однозначно. А саме питання для мене, так, вибачте, з рубрики «Ти ж айтішник, перестанови Windows». Це не зовсім наша сфера, не та сфера, в якій я там займаюся, глибоко вліз і знаю, чи є там ці кібервійна, так, чи є ці кібервійська, ну, насправді так, і ми там також долучалися, це і там, із державними структурами, і з незалежними, скажімо так, чи є від цього якісь результати, однозначно так, є дуже круті результати, чи потрібно цим займатися, так, потрібно, якщо порівнювати, я не можу порівняти, сказати, де там, звичайно, хочеться вірити і хвалити лише своїх, якось так взяти, порівняти, важко, я не можу, не знаю. Окей. На останок, просте філософське питання, якщо завтра зникнуть всі комп'ютери, за професією, ким ти будеш?
наче готувався до всіх питань, але не до такого. До такого життя мене не готувало. Нема телефону, нема комп'ютера, нема інтернету. Не знаю, мабуть, в мене є садочок, там зараз 60 дерев, посажу 660 і буду садочком займатися. Я думав, ти кальянно відкриєш. Ні, я від садочку, а профіта буду в кальянку ходити. Зрозумів. Був у нас минулий гість Микола Жичук, ми зробили розіграш серед коментарів. Давай також від тебе якийсь подарунок. Люди напишуть... Попереджати треба. Я не попереджав про тебе про жодне запитання. Давай зробимо якийсь подарунок, консультацію. От. Може бути від тебе? Футболка, кепка, не знаю, кофта. Можна консультація і набір там всяких наших брендових, якось брендованих речей. Консультація в плані... щось пов'язане з айтішкою або розвитку якогось продукту, ну, та, мабуть, можливо, чому ні. Запрошу до нас в гості, можемо разом з тобою, можемо без тебе показати ті кімнати, про які ти говорив, поговорити чи про життя, чи про якийсь там конкретний продукт і там свою думку про це сказати, чи зі свого досвіду, якщо це буде стосуватися чогось технічного, запросто. Дякую, Богдан. Шановні глядачі 12-го каналу, в гостях у нас був мій товариш, гарна людина Богдан Артемчук, керівник агенції DevBranch. Залишайте коментарі, отримуйте безкоштовну консультацію, донатьте на ЗСУ, заробляйте. І то все? Да. Все? По 50? Давай, самогончику. Да. Давай возьмем селфи. Хоть два.